Друзяки, усім привіт! Ось таку красу сьогодні будемо продовжувати складати. Це буде коротенький стрім. Складено вже трошечки тут півкартини. Просто не мала часу доскладати. І зараз маємо трошечки можливість доскладати. Отже, закріпимо це в штативі. І продовжимо насолоджуватися. Ось так це виглядає. Тобто приблизно третина ще не складена. Плюс-мінус. Іноді я жалкую, що немає можливості виміряти, скільки ж саме у процентах, у відсотках, скільки ж саме недоскладено. Значить, ось маємо шпаргалку. Ось таку. Така краса має бути. Дівчина, два олені, ліс. Ось така краса. І ось усі кольори позначені. Значить, сьогодні ми будемо доскладати ось цю частину, яку ми вже відкрили від липкої частини. Нехай це буде Q. Так, Q – це 15-й пакетик. Шукаємо. Пам'ятаєте, що маю ось такий стілус. Значить, посилання на його розпакування буде під цим відео і також порівняльна характеристика із схожим стілусом. І ось така краса в мене в'язана корзинка для рукоділля на дерев'яній основі. Також як зв'язати таку корзинку із пряжі Alize Puffy. Це дуже швидко, легко. Також буде посилання під цим відео. Ну, трохи пізніше, не все одразу. Я не уявляла, що я це все встигну сказати. Перші ж 5 хвилин. Отже, 15-й пакетик. Ось у нас пакетики всі підписані. Шукаємо, шукаємо. Хто ще не складав мозаїки, кажу вам лайфхак з лайфхаків. Майже завжди кольори, які вказані на схемі, і кольори, які насправді будуть викладатися, не співпадають. За рідким виключенням. А так майже завжди не співпадають. Так. Отже,